Звідкіля, власне, виникає бажання нашкодити, проявляти агресію, зробити комусь боляче? Ну, природа походження насилля має три компоненти. По-перше, це біологічний. Як не дивно, першим основою нашої агресивної поведінки є наші інстинкти. Інстинкт самозбереження диктує нам, що треба відвоювати та завоювати територію і відстоювати її. По-друге, психологічний. Більшість людей, які проявляли насилля або були замічені в проявах насилля, зазначали, що у дитинстві, в той чи інший період свого життя, вони підвергалися насиллю зі боку батьків або оточуючих. І третій компонент – це соціальний. Тобто, якщо в умовах, яких знаходиться людина, підвищена агресія, тобто низький рівень життя, соціальні катаклізми, кризи, інші фінансові проблеми, таке інше, або навіть скупчення людей дуже велике, яке автоматично провокує неконтрольовану агресивну поведінку.